всім доброго дня. Доброго дня. Ми з вами знаходимося в Прилуцькому краєзнавчому музеї. Тут на першому поверсі в нас розміщений відділ природи. І представлені різні види тварин, які зустрічаються саме на нашій території. Ну, більшість з них. Частково одні гніздяться, чи то живуть, інші бувають під час прольотів, коли пролітають через нашу територію. І ось цей перший зал у нас присвячений водоймам краю. Головна водна артерія Прилуччини – це річка. На нашій річці зустрічається багато різноманітних тварин. І тут на центральному подію ви бачите, тут різні качки є. Різного розміру, чорно-сизий, от сірі качки, курочка водяна. Це все ці птахи, які весною прилітають до нас і які гніздяться на нашій річці. Бачите, голос такий дуже сильний. А бугай, може, як хто не знає, це величезна така тварина. Поруч у нас знаходиться бугай. Бачите, тварина досить великих розмірів. Часом вагою досягає до 35 кілограмів. Досить таки масивний. І зверніть увагу на його зуби. Дуже величезні зуби. Цими зубами поперво зрізає гілки дерев, різні стовбури. Дуже величезні, діаметром навіть декілька метрів може досить успішно розгризти. Це крижні. Вони дуже схожі на домашніх, правда? Ніби вдома такі самі качки є. І ці, але це все качки дикі. Тут у нас омбратра і водяний пацюк. Місця поселення цих тварин по берегах водойм. На березі вони риють нору і живляться як рослинною, так і тваринною їжею. А ще ми звернули відповідну увагу на цю красиву тварину, це видра. Видри у нас зустрічаються, але в невеликій кількості. Ці тварини у нас рідкісні на Прилуччині, занесені до червоної книги. Взагалі вони рідкісні і в Україні, кількість їх дуже-дуже невелика, тому вони знаходяться під охороною. Нещодавно ми придбали собі природничі видів поповнення, дивіться, від лісових. Всі ви знаєте котів, коли згадуємо, то зразу котики, які мурлочать, які дуже лагідні, потихні, що вдома. Але от у нас і дикі є, і з'явились вони не так давно, і зустрічаються у нас на Прилуччині. Так що це саме справжній дикий кіт. І не дуже він муркотливий, я вам хочу сказати, він величезний хижак, тому що пристосований до полювання на інших. На кроликів може нападати, на зайців у природі, ось на різних птахів, біля водяних ящерок, їжа в поїдання. Ну, так, і пристосовані для того, щоб вижити у складних умовах. Так що коти у нас теж зустрічаються. Дикий кабан і дика свиня. Ось, це тварини, які теж у нас зустрічаються, і бачимо, що досить великих розмірів. Так, це чоловіча особина кабан. Ну, це жіноча вже особлена, якщо так. Ви бачите, вони величезні. Середня їхня вага 250-270 кілограмів. Але трапляються отакі великі, вагою до 350 кілограмів. І називають їх тоді вепрами. Тут у нас вовки. Каже, вовча сім'я. Ви бачите, вовк тут величезний. Знаємо, що тварини-хижаки полюють на інших тварин, так? Інколи можуть нападати і на лосів. Дивіться, лось, яка величезна тварина, а на нього може напасти вовк, так? Особливо взимку, коли маса снігу, дуже багато снігу.
Лосям складно пересуватися, і тоді тут на них можуть напасти вовки. При тому ми знаємо, що вовки дуже розумні, в них складна організація. Вони полюють, знаєте, одні заганяють жертву кудись в відповідне місце, а інші чекають уже в засідь. Складне дуже така складна поведінка і таке полювання. А подивіться, поруч там окуточку сидить борсук. Тварина, яка поширена на наших територіях. Борсуки – нічні тварини. На полювання вони виходять вночі, при тому вони дуже обережні. Коли борсук виходить із своєї нори, то він старанно обнюхує повітря для того, щоб визначити, чи немає поблизу ворогів. Якщо він переконався, що все безпечно, вирушає на полювання. З'їдає борсук величезну кількість різних жуків і черв'яків, і через це тварину називають саме санітаром лісу. Родичем лося, якого ми вже бачили, є косуля. Але подивіться, тваринка набагато менших розмірів. Ось така струнка і грацільна, має рожки з трьома відростками, по яких можна її розпізнати. Природні косулі зустрічаються парами або невеличкими групами. Вони досить такі дружні між собою, того люблять гуляти десь якимись невеличкими компаніями і здебільшого вида водички. Ось. Тут у нас є дуже цікава колекція пташиних яєць. Можна підійти, роздивитися, дивіться. Яйця саме різних птахів. Саме дрібненьке яєчко – це у нас чорного стрижа під номером 76. Дивіться, яке воно малесеньке. Зараз ми з вами знаходимося в історичному відділі Прилуцького краєзнавчого музею. Відділ складається з 5 залів. Сьогодні я звати мене Тетяна Олексіївна Іващенка. Я завідуюча філії Прилуцького краєзнавчого музею на цьому відділі. Є у нас ще філіал, який знаходиться в колишньому музеї Олега Кришового, якщо можливо, ви вас знаєте. Сьогодні я для вас проведу екскурсію по другому поверсі. Перший зал у нас розповідає про виникнення людей на території Прилуцького краю. І взагалі то місто Прилуки, і можливо ви знаєте, назва його має три версії. Перша версія, тому що місто Прилуки знаходиться на річці Буде, яка весною утворює такі заливні луки. Також на той час річка Буде була повноводною, глибокою рікою, мали кораблів по ній. І от саме в цьому місці, де знаходилась фортеця на той час Прилуки, було засновано Яну фортецю, то кораблі прилучалися. Але найбільш вірогідною версією є та, що якщо ми дивимося з висоти, то саме де знаходиться наше місто, річка утворює такі круги вигляді Потанського будинку. Прилучено поки 5 районів – Прилуцький, Бахівський, Сім'янський, Шалаваївський і Чичнянський. Довгий час на території Прилучини були соціологічні розкопки. Саме влітку 1608 року, після того, як Прилуцька шляхта була визнана територією Прилучини, Прилуцькі стали центром Потанського боку. Цей пункт об'єднував собі два території. До речі, Сім'янська фортеця, яка була в вашому селищі. Унікальний експонат у нас тут зберігається. Це верхове сідло і верхове сідло у козацьке гетьмана України Данила Апостола. Бачите, прикрашено воно золотом. Ви можете уявити, як виглядала фортеця Прилуки уже в кінці 18 століття. Місто було невеликим, складалося із замкової частини або верхнього міста, куди під час облоги могли заховатися люди похилого віку і дитяче населення. Також із нижнього міста. Воно було обнесено глибоким ровом, ровом заповнений водою з річки Удай. І ще протікало через нашу всю територію міста, протікала ще одна річка. Називалась вона Мілковець і була притокою Удаї. З часом вона висохла, і ми зараз ми тільки можемо бачити серед русла цієї річки. Наше місто було таке річки, займалося скотарством, займалося землеробством. На той час місто відбудовувалося. І от перед вами план нашого міста 1800.
відчуття теплоти. До речі, цей план забудований, знаєте, такі регулярні забудова кварталів, чи так, кварталів, така система, вона зберігається і дома тому часу. Цей куточок локація присвячена родині Галаканці. Григорій Павлович Галаган, цей дзвонок поляка, голова училищної ради. Він був ініціатором ліквідації кріпочництва на території Кримського краю. Утримував матеріали письменників, фінансував видання журналу «Анська Русь». Він є першим почесним громадянином нашого міста. І після його смерті одна з вулиць була названа відбувається страшна подія в Україні, це роки Голодомору, коли до останньої зерниці у селян забиралося все і багато людей померли в цей час. Це Олександр і сам розповідає про ці події. Також вже 20 лютого 2014 року розпочалось пряме опосередковане застосування Збройної сили Російської Федерації проти суверенітету. Зразки зброї, що прилітає з російських кордонів на Україну.